В ефірі інформаційний випуск новини. З вами я, Софія Бедерева. Ключові теми четверга, 25 жовтня, уже підготували для вас кореспонденти телеканалу «Вінниччина». Сьогодні у випуску дивіться. Здати кров, врятувати життя. Майбутні рятувальники та їхні викладачі стали донорами. 105-ту річницю відзначає Вінницький трамвай. На честь свята для городян готують сюрпризи. Унікальний під'їзд. У Вінницькій багатоповерхівці на стінах розквітли маки, волошки та соняшники. Здали кров заради порятунку життів. 60 курсантів, слухачів та викладачів Вищого професійного училища безпеки життєдіяльності стали донорами. Лабораторію розгорнули просто на території Вінницького навчального закладу. Акцію організували, аби поповнити банк крові та допомогти пацієнтам медичних закладів. Замість занять здача крові у Вищому професійному училищі безпеки життєдіяльності розгорнули лабораторію. Майбутні рятувальники стають донорами задля порятунку життів громадян. Процедура розпочинається із медогляду. Визначаю групу крові і гемоглобін, щоб знати, чи може донор здавати кров, чи ні. Якщо низький гемоглобін, він не може здавати кров, або за дуже високий, дуже не може, норма до 170 грам на літр. Після огляду донори прямують до іншого кабінету, де все обладнано для здачі крові. За один раз ми забираємо 450 мл крові, 20 грам береться на аналіз. На гепатити, на вірусні, чи вона може видатися хворим чи ні. Здати кров прийшли 60 курсантів, слухачів та працівників Вищого професійного училища безпеки життєдіяльності. Студенти кажуть, до акції долучились, бо порятунок життів – їх життєве кредо. Це вже не перший раз я здаю кров, це вже втретє. Мені подобається, як це є благодійна справа. Мені подобається робити добре. Мені не шкода для інших людей, і нехай їх користуються, тому що потрібно це іншим. Я якби здоровий, можу з цим пожертвувати. Ініціативі студентів та працівників училища стати донорами медики раді. Кажуть, на сьогодні банк крові потребує усіх груп. Зараз у нас іде демографічна проблема. Проблема в тому, що багато молодих людей виїхало за кордон працювати. Іде у нас старіння населення. Молодих здорових людей значно стає з кожним роком все менше і менше порівняно з іншими роками. Потім іде підвищення захворюваності, тому що донором може бути обов'язково тільки здорова людина. Ось тому дефіцит є. Проте станція забезпечена на такі невідкладні стани. У нас є запас крові. Кожен, хто здав кров, отримав по 90 гривень на харчування та 2 дні відпустки. Світлана Пашенко, Костянтин Откідач. Новини телеканал «Вінниччина». Вінницькому трамваю 105 років. Із нагоди святкової дати у міській транспортній компанії презентували новий, уже 10-й за рахунком, Вінвей. Ювілейний трамвай завдовжки понад 30 метрів. Адаптований для маломобільних груп населення та має більше сидячих місць. Одним із перших пасажирів 10-го Вінвею стала наша знімальна група. Вінницький трамвай святкує день народження. Цьогоріч рейковому транспорту виповнюється 105 років. Із нагоди свята у Вінницькій транспортній компанії готують кілька сюрпризів. Один з них – випуск нового 10-го Вінвею. Трамвай довжиною 32 метри, вигідний у години пік, адже вміщує понад 300 пасажирів. Від своїх попередників вагон відрізняється покращеною конструкцією дверей, міжвагонних з'єднань, сходів. Крім того, має більшу кількість сидячих місць. Вагон відрізняється від попереднього вагона з більшої кількості сидінь. Сьогодні вже їх не 50, а 60.
І сьогодні є відкидні сидіння на низькій рівні пола. Якщо мама з колясочкою заїхала, її можна присісти для того, бо десь похилого віку людина. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб на той рік вище в бюджеті буде передбачено кошти на 2 вагони і також буде продовжити виконання таких робіт. 10-й Вінвей вже вийшов на рейки міста. Курсує вагон за маршрутом номер 2 Вишенька – Барське шосе. За кермом пані Лариса – водій першого класу з понад 30-річним стажем роботи у ТТУ. За час роботи жінка керувала різними вагонами. Каже, приємно спостерігати, як змінюється вінницький громадський транспорт. І стверджує, робота у неї непроста та дуже відповідальна. Це не просто, бо за спиною у тебе людське життя і за кожного несеш відповідальність. Ми ростемо, розвиваємося і змінюємося в кращу сторону. Умови праці мене задовольняють, умови, які надає роботодавець і в зарплаті, і в доставки на роботу, і он рухомий склад наш, і цей, і вагони, які прийшли з Цюриха. Вартість 10-го трамваю перевищує 12,5 мільйонів гривень. Проте, як кажуть у транспортній компанії, це в рази дешевше, ніж купувати львівський чи польський рейковий транспорт. Збирають Вінвей на основі старого чеського вагону Т4. Міське ТТУ чи не єдине в Україні, що модернізує трамваї. Від всіх вінничан, від Вінницької міської ради, хочу подякувати вам за вашу роботу. Нам реально є чим гордитись. Ні одна транспортна компанія не може похвалитися і перед членами своєї територіальної громади, і мати ту гордість, яку маєте ви, що виробляєте власний продукт. Тобто ми повинні фактично для людей створювати комфортні умови для пересування, кажу, з точки А в точку Б, і щоб люди в себе безпечно і комфортно почували в тому транспорті. Крім того, з нагоди 105-ї річниці Вінницького трамваю у неділю містом курсуватимуть 2 ретровагони. Один із відкритим майданчиком та інший – німецький, який перевозив вінничан у 1950-х роках. Трамваї ходитимуть за маршрутами номер 4 – залізничний вокзал Барське шосе та номер 2 – Барське шосе Вишенька. У них продаватимуть звичайні квитки, а також даруватимуть пасажирам пам'ятні сувеніри. Софія Бадарева, Костянтин Откідач, новини телеканал Вінниччина. Вимагання як спосіб заробити на життя. У вересні до поліції звернувся житель Тульчинського району. Він розповів, що 2 чоловіки вимагають у нього гроші. З ними він незнайомий, а борг у 3 тисячі доларів вигаданий, а тому віддавати його не збирається. Але вимагачі для переконливості вивезли чоловіка в ліс та побили. Днями правоохоронцям вдалося затримати підозрюваних під час передачі грошей. Затримані жителі Тульчина – 35 та 39 років. Старший з чоловіків має 10-річний тюремний стаж. В минулому році він звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за розбої та крадіжки. За словами затриманих, вони знали, що потерпілий працює на одному з підприємств та має гідну зарплатню. Шляхом вимагання вони вирішили заробити собі на життя. Чоловік відмовлявся надавати вказані кошти, оскільки рахував, що ці вимоги є незаконними. Але злочинці не зупинились, силою посадили даного потерпілого в автомобіль, вивезли в ліс, почали наносити йому тілесні ушкодження та катувати. Під час реалізації даної інформації працівники КОРД управління спільно з працівниками карного розшуку затримали 2 злочинців, які вимагали у потерпілого кошти. При них вилучено було грошові кошти, які були напередодні передані потерпілим, і встановлено особи даних злочинців. Сучасний мас-медійний простір. Який він сьогодні та яким стане завтра, обговорили у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Коцюбинського. Всеукраїнська науково-практична конференція за участі науковців та представників медіасфери відбувається втретє. Які проблеми журналістики і видавничої справи сьогодні потребують уваги, дізнавалась Юлія Донченко. Маємо велику честь приймати в Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського нашому величному педагогічному таку потрібну і актуальну конференцію. Адже мас-медіа – це той простір, який дає можливість отримати інформацію, розвивати судження, дивитися за сьогоденням і обов'язково заглядати в перспективи.
Втретє, в педагогічному університеті відбувається науково-практична конференція. Цьогоріч учасники заходу – це представники закладів вищої освіти з 15 міст України. Загалом це більше сотні журналістикознавців, серед яких доктори наук та професори. Розглядали тенденції розвитку галузевої журналістики, проблематики стану української наукової періодики, радіозв'язку і телебачення. Продовж півтора року у нас з'явилося три нових мовники. Один з них, до речі, то саме місто на другому місті Вінниці, які мріяли про свій ефір, скільки от вони існували. До мене приходив директор і казав постійно: «Господи, ну провід це добре, вихід це добре, але якось треба рухатись далі. Коли ж у мене буде ФМ?» У нього це щастя зараз з'явилося, і вони на 101.8 здійснюють мовлення, їх можна слухати. Один із основних напрямів у роботі засобів масової інформації – співпраця із представниками влади, переконує Світлана Василюк, директор департаменту інформаційної діяльності та комунікацій із громадськістю. Влада правильно формулює свою комунікацію із засобами масової інформації. Це вже є якби привід для того, щоб люди цією інформацією володіли, знали, чим займається влада, а це вже є якась складова частина того самого медіаобразу або медіа-іміджу, про який я говорила, і це запорука успішного розвитку Вінницької області. Актуальним залишається питання незалежності засобів масової інформації. Наразі в Україні триває їх реформування. Ідеалі ЗМІ мали б отримати повну свободу від впливу владних структур, однак наразі це стосується лише тих медіа, що були у державній чи комунальній власності. На кожен канал приватний, комусь належить. І це, звичайно, сумно, тому що журналісти мають робити вибір. Вибір каналу телевізійного, радіоканалу або медіахолдингу, відповідно, приймати або не приймати певні правила гри, певні редакційні настанови. Юлія Донченко, Богдан Олійник, новини, телеканал Вінниччина. Безкоштовні квартири для дітей-сиріт. Молодим вінничанам, які позбавлені батьківської опіки, сьогодні вручили ключі від власних помешкань. Йдеться про квартири у різних частинах міста, зокрема на вулицях Стрілецькій та на Гірній. Дітям-сиротам виділили двох- та однокімнатні помешкання площею від 35 до 42 квадратних метрів. Нагадаємо, така державна програма діє в Україні вже другий рік. У 2017-му у Вінниці вручили 5 квартир дітям-сиротам. Барвисті квіти замість сірих стін. В одній із місцевих багатоповерхівок розквітли маки, волошки та соняшники. Придати барв звичним стінам під'їзду вирішила вінницька художниця Яна Горбацюк. Для цього дівчина озброїлась яскравою фарбою, пензликами та гарним настроєм. Який він, весняний під'їзд у холодну пору року, бачила Анастасія Голошевець. На перший погляд, це звичний під'їзд багатоповерхівки. Таких у нашому місті безліч. Та, як завжди, краса криється всередині. Ходімо, поглянемо. А всередині під'їзду весна. Очі губляться від квіткового різноманіття. Тут тобі і маки, і волошки, і соняшники. Всі намальовані. Ідея придати стінам кольору належить одній із мешканок будинку – Яні Горбатюк. Ініціативу дівчини підхопили і решта мешканців. Деякі жителі почали приносити фарбу, деякі просили там допомогти матеріально, тому що не знають, що саме купувати. Я на ці гроші купила також кісточки, фарби. Щоб малюнки були насиченими, Яна використовує яскраві кольори, як от жовтий, червоний, зелений. Контури надає за допомогою чорної фарби. Мешканці будинку малюнками захоплюються. Розповідають, з їх появою стало тепліше на душі. Це дійсно є таким великим внеском для будинку, тому що ми тільки діючи, починаємо вчитися. Ось ББ в нас 2 роки, і кожен мешканець старається вкласти щось в цей будинок. Я думаю, що всі згодні на те, що була така красота в будинку. Тим паче, що заходиш і зразу чувствується домашній захист, затишок. Художниця вірить, що до її праці буде шанобливе ставлення. Та під'їзд не зазнає нападів вандалів. Є багато жителів, все одно, мешканців, які будуть затирати, там, велосипед, наприклад, нести. Є такі, що вредні, можуть взуттям затирати навмисно.
Ну, надіємося, що ніхто колупати і нічого малювати зверху не буде, а будуть жителі берегти і цінувати. У планах художниці розмалювати всі 8 поверхів будинку різноманітними квітами. Анастасія Голошивець, Богдан Олійник, новини, телеканал Вінниччина. Танець на аварійному мосту. Вінничанки вразили мережу драйвовим степом. Танцівниці Яна Лісова і Євгенія Дудник-Танецюк виклали відео свого танцю в інтернет і підкорили десятки тисяч користувачів. Локацію для зйомки дівчата вибрали покинутий млин і ГЕС у селі Печера. А щоб станцювати саме там, дівчатам та їх помічникам довелось навіть ремонтувати міст. Відбивають ритм дівчата під пісню «Що з-під дуба» легендарного українського гурта «Даха Браха». На цій новині завершуємо наш випуск. Ми продовжуємо слідкувати за головними подіями Вінниці та області. І вже завтра я, Софія Бедрева, чекатиму на вас у цій студії зі свіжою порцією новин. Залишайтесь на телеканалі Вінниччина.